У чистій доглянутій квартирі все добре, крім стелі і в деяких кімнатах стін. Дощова вода, яка проклала дорогу в квартиру Людмили Литвиненко, тече стабільно зі стелі по стінах або, як на кухню, в спеціально підставлену для неї ємність. За роки прокладено вже якнайшвидший шлях потрапляння вологи прямо з даху в шахтний марміт. І все б нічого, але крім естетики, подекуди вже немає і електроенергії. В тому році в углу біжала вода, розетки позамикали всі, єлі-єлі в обоїми сліпіло, все чорнота везде. Розетки не працюють. Освітлення теж не було, все позамикало. Зробили временно з запальчиської проволоки. Временно, поки працює. Ну як воно буде працювати, неізвісно. Боротьба з дощем для Людмили Васильівни вже як частина її існування. Дах над квартирою комунальники в черговий раз відремонтували, але результат їх роботи протримався недовго. Періодично жінка зі своїх коштів оплачує частину ремонтних робіт по покрівлі. Представники гарант-сервісу шматок бетону, що відвалився, забрали. Скаргу прийняли. А от керівництво підприємства нашій знімальній групі під час своєї обідньої перерви сказала лише, що коментарів не буде. Ну тоді я скажу, що ви відмовляєтесь. Настирлива мешканка, не вірячи в чудеса, побувала сьогодні на прийомі у Дмитровського міського голови. Той, вислухавши, пообіцяв допомогти у вирішенні наболілого питання. Сьогодні була у мера нашого міста. От, дзвонив в СЕС при мені, пообіцяли в грудні місяць. Ну, поки немає ніяких ні средств, ні матеріалів, нічого немає. Так що надіжда дуже слаба. Решту часу до передбачуваного ремонту Людмила Литвиненко швидше за все таки проведе з тазиками та ганчірками. Але до цього жінці не звикати. От тільки вона плекає надію, що, можливо, після цього ремонту життя в квартирі зміниться.